Фахівці оглянули вміст вказаного мішку, в якому знаходились зенітні патрони у кількості 48 одиниць, 23 мм калібру кожний, які перебували у вибухонебезпечному стані. Для проведення відповідного дослідження вказані предмети були направлені на проведення відповідної експертизи, після чого їх було знищено спеціалістами вибухотехнічного підрозділу на Тернівському полігоні. Слідчим відділенням Миколаївського відділення поліції внесено відомості про вказану подію до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк до 5 років. Зважаючи на те, що наразі в Миколаївській області триває всеукраїнський місячник добровільної здачі зброї, відповідно до частини 3 вказаної статті, громадянин, який звернувся до поліції з вказаним повідомленням, автоматично звільняється від будь-якої відповідальності, в визначеному випадку кримінальної.